Під час судового засідання розглядали обставини випадку, що стався у супермаркеті вночі 19 вересня 2019 року. Ви прийшли в АТБ, в якому стані ви були, тобто скільки всього алкоголю на протязі дня, вечора? Літра по 4 на кожне. Пива лише? Да. Обвинувачений Віталій Синачов заперечив, що перебував у той день у стані алкогольного сп'яніння. Свої дії кваліфікував як самозахист. Я був присутній під час затримання, мій підзахисний був тверезий. Пригадуйте подальші дії потерпілого. Що він зробив саме перше? Толкнув мене. Куди? В грудь. Один раз? Ну так, да, з двох рук. Двома руками, так? Так. Да. Під час дослідження речових доказів стороною обвинувачення була продемонстрована судді дерев'яна бита, якою Віталій Синачов завдав ударів Миколі Стельмаху. Чи намагалися ви потерпілому спричинити тілесні ушкодження? Ні, просто хотіла відмахнутися. Як ви вважаєте, в даному випадку це була об'єктивна необхідність застосувати биту? Просто так би він її не застосував. Тобто він після вживання 4 літрів пива може приймати адекватне рішення, коли застосовувати, а коли ні? Звісно. Я вважаю, що це дерев'яна палка, поки що я так це бачу. Навіщо вони з собою її носили? Для самозахисту вони це пояснили, тому що вони працювали вночі. Нагадаємо, торік восени у супермаркеті колишній боєць Збройних сил України Микола Стельмах заступився за працівницю, яку образив Віталій Синачов. Той у відповідь кинувся з битою. Нападника затримала поліція. 3 червня цього року Миколі Стельмаху зробили складну операцію. Лікарі не давали гарантії на успішний результат. Загалом лікування коштувало травмованому близько півмільйона гривень. Йому призначили першу групу інвалідності. Вчора Микола виписався з лікарні. Попереду тривалий курс реабілітації. Стан його тяжкий, він нога в нього погано працює. Після пореза рука також погано працює, він не може її підняти вверх, ногу теж не може нормально підняти. В общем, зараз працюємо з реабілітологами, все це коштує, стоїть коштів, мені кошти ніоткуди зараз брати. Кваліфікація обвинувачення включає в себе дві статті. Це частина перша статті 121 Кримінального кодексу «Умисне тяжке тілесне ушкодження» і частина четверта статті 296 Кримінального кодексу України. Це особливо зухвале хуліганство із застосуванням предмету заздалегідь пристосованого для завдання тілесних ушкоджень. Кваліфікація зроблена за наслідками і, в принципі, відповідає картині подій. Обвинувачений фактично не визнає своєї вини, намагається викрутитися, виправдати себе, каже, що захищав своє життя, що не відповідає дійсності об'єктивним обставинам справи. Саме максимальне, щоб йому по максимуму дали, це кажуть 8 років. Що це 8 років, якщо він не спортив людині життя? Мій підзахисний не визнає свою вину за цією кваліфікацією, визнає себе винним у перевищенні меж необхідної оборони. Ви також були присутні у залі суда, бачили, хто перший напав, потерпілий перший напав на мого підзахисного. Тому я вважаю, що тут не буде жодних проблем у захисту. У нього не було жодного злого умислу. Те, що стверджує, що він був судимий до цього, він був судимий за крадіжку та шахрайство. Він не вчиняв ніколи жодних насильницьких дій. Наступне судове засідання у цій справі призначене 16 липня. Тоді ж мають оголосити вирок суду. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.